Так, зараз хочу показати класне тренування, можливо, комусь буде корисним. Це тренування верхньої частини тіла. Все, що вам буде потрібно, це резинки, турнік, бруся. Тому що буде віджимання, буде по 2 вправи на кожну групу м'язів і біцепс-трицепс суперсетом. Зараз буде 3 підходи на турніку, підтягувань. Перший підхід я роблю на максимально і старатися саме головне, щоб тягнути спиною, а не руками. Ви коли таке підтягуєте, стараєтесь так як грудну клітку, то груди тягнете до турніка. Плечі назад. Бачите? Плечі назад викручують, тому що якщо у вас будуть плечі впереді, наприклад, лопатка буде стачати ззаді, і плечі будуть впереді, ви можете травмувати плечовий суглоб. Погнали, зараз буде перший підхід, який ви робите на максимум, ширина трошки чисто плечей і let's go. Я можу, наприклад, на турніку підтягнутися приблизно 25-30 разів. Але якщо, наприклад, сфокусуватися і тягнути суто широкими м'язами спини, це набагато важче. Навіть от зараз захеканий дуже важко розмовляти. Відпочинок, до речі, між підходами буде приблизно там 60-90 секунд, щоб ви просто відхекались і змогли знову виконати ще 2 таких підходи. Це був перший, ще 2 впереді. І так, це зараз другий підхід вже після відпочинку. До речі, якщо вам важко підтягуватися, наприклад, на турніку, проблема в чому? В більшості людей, які починають, які навіть в змозі там зробити 15 звичайних підтягувань, так як нас там вчуть в школі, звичайних класичних, вони не зможуть тягнути нормально спиною. І ви можете собі просто купити резинку для підтягувань, щоб вона вам допомагала. Тобто буде зніматися навантаження з ваших рук. Принцип в чому? Якщо буде заважко для спини, наприклад, вашому тілу, так, у вас починається дуже сильно включатись руки. І от візьміть, наприклад, навіть експеримент там, з друзями чи з ким, наприклад, там вас 5, візьміть, зробіть на максимально підтягнення на турніку. І всі будуть відчувати не спину, не широкі м'язи спини, а будуть відчувати біцепси і передпліччя. Вони саме більше забиваються. Ви можете просто використовувати резинку, старатись фокусуватися і повільно. Навчитись спочатку відчувати, що ви тягнете спиною, а тоді вже собі можете скидувати, а з часом і з додатковою вагою робити. Так що погнали, я ще цей, напевно, підхід зроблю без резинки, а третій, можливо, вже собі додавлю резинку. До речі, якщо вам важко, ви ніколи під кінець не брали, це на третій підхід. Ви можете зробити в частковій амплітуді. Наприклад, не підніматись повністю вверх, а в нижній легенько. Це все рівно дасть маленький стимул для ваших м'язів. Так що спробуйте. Третій підхід буде вже з резинкою. Так що відпочинок. І так, бачите, зараз, наприклад, от з резинкою буде підтягуватися третій. Покажу вам. Бачите, закидаєте за турнік, пропихаєте її внизу. Є різні резинки, є зелені, наприклад, чим більше товстіша, тим більше вам легкіше буде підніматися. Або можна просто собі купити 2 чорних, і ви будете собі там викидувати або знімати. І ви можете не тільки там для підтягування їх використовувати, а й для брусів, так як сьогодні вам покажу. Так що погнали. Бачите, берете самому низу, закидаєте ногу. Тоді, бачите, ставите собі другу ногу. Рівненько, по центрі вирівняєтесь. Ще, до речі, такий нюанс. Ви можете собі трошки деколи поекспериментувати, наприклад. Я можу деколи робити відкритим вкладом, тобто палець отак ставити. Деколи закритий, звичайно, так як зараз. Тому що, наприклад, якщо ви відкритим хватом, менше може підключатися у вас передпліччя. Ще гарна річ використовувати лямки для підтягувань. Не знімають нагрузку з ваших передпліч і більше можна сфокусуватися на рахунок спини. Це як підтягувань, так і тяг і всіх різних вправ. Так що це було 3 підходи. Погнали, зараз наступна вправа. Тяга буде з резинами до пояса. Є одна отака суто чук, закидаєте за турнік, за щось, де можна зачепити, защепили,
Ручки, до речі, ви такі, я так само залишу вам посилання. Ці ручки я зробив собі сам. Це пропіленова трубка і всередині так само 20-ка перехід, що воно просто скользило і краще, наприклад, на деякі вправи було виконувати. Ви можете собі просто на Аліку купити зразу, якщо ви будете драти з резинами. Ті ручки я залишу посилання під це відео. Ви берете дві резинки, от бачите кріплення, приблизно їх от трохи нижче пояса. Трохи нижче пояса їх зачепити. Ви берете дві резинки, можна їх навіть зачепити за одне кріплення, тут нема дуже великої там різниці. Стаєте назад, ширина, от я використовую зараз ширину на ширині плечей. Бачите кріплення одна від одної. Стаю назад, чим більше відходимо назад, навантаження збільшується, тому що натяжіння резинок більше йде. Трошки присісти, в колінах призігнути, таз сам назад, тулуб трохи нахилити вперед і ми тягнемо під груди звідси. З поворотом це так само буде, але тут же навіть можна зробити більшу кількість повторень з резинами, навіть 15-20. Це буде 3 підходи і відпочинок 60-90 секунд між ними. Так що погнали, перший підхід, спина рівно. І ви коли тягнете, саме головне бачите, плечі в мене йдуть назад і донизу. Не просто трапецією тягнути догори, а плечі викручуєте донизу, назад і донизу, і тоді тягнемо, що допомагаємо так як за рахунок. Уявіть, що ви тягнете просто з ліктів. Так, погнали. Це вже третя вправа, віджимання на брусьях. Я зараз вам покажу не класичний варіант, як більшості всі роблять, а більше з акцентом на грудні м'язи. Чим відрізняється на грудні м'язи? Вам потрібно зберігати тулуб приблизно під 45 градусів. Отак. Він не повинен у вас рівно. Бачите, от класичний варіант це як роблять. Тримається всім підряд, ще от викручується догори. Це буде, я не знаю, хіба можна собі буде плечі травмувати. Нам зараз потрібно що? Поставили собі руки, нормально зафіксувались. Бачите, не рівно я внизу, а таз трошки припіднімає догори, ноги навхрест. Для більшості людей це буде реально дуже важкий варіант. Тому ви можете використовувати резинку. Як резинку можна використовувати? От, бачите, то що я для підтягувань використовував під кінець. Ви отак одягаєте її, берете собі, ставите руки на брусья, ногу одну, другу, і також таз догори припідняти, тулуб нахилити вперед, плечі зафіксовані, лікті трошки в сторони більш від вас, опустились вниз. І піднімаєтесь догори. І бачите, в мене передпліччя не йде назад, бо так можна собі лікті травмувати. Це дуже гострий кут в ліктях виходить і дуже велика компресія. Тулуб вперед нахилити і повільно піднімаєтесь вверх. Також зараз буде таких 3 підходи, відпочинок так само 60-90 секунд. Для грудних м'язів це вправа дуже класно. Ще є варіант, до речі, якщо ви робите теж на такому лабіринті, якщо щось, ви можете собі просто закинути ноги от назаді, наприклад. Так само таз припідняти догори і опускаєтесь вниз. Це також буде важко, навіть буде важкіше, ніж звичайний класичний варіант. Я зараз буду використовувати звичайний, без нічого, а тоді вже можливо з резинкою. Так що на максимальну кількість повторення зараз роблю. Ви можете зробити в рахунку там 10-15. Погнали! Майже 16 повторень вийшло. Це реально дуже важкий варіант, але дуже класно відключає грудні м'язи в роботу. Спробуйте. І так, наступна вправа для грудних. Це буде нижня частина, або може і верхній час. Залежно як ви будете зводити, зараз постараюся об'яснити. Берете це резини, бачите? Закидуєте корінь, буде потрібно. І защіпаємо одну, так само робимо другу. Я вам закину посилання на ці резини, що я маю, бо там просто є на Аліку різної плотності, тобто різної, як би сказати, різного навантаження. Тобто є більш тугіші, є більш грубші, вони важкіші. Цих дві, тобто це саме краще, що ви можете собі придбати, наприклад, 2 штуки, тому що можна їх комбінувати, наприклад, навіть використовувати їх разом. Можливо, ще сьогодні біцепс буду разом з ними робити. Так що ви берете собі 2 рівно, стаєте по центрі, щоб ви стояли по центрі. І саме головне, щоб саме кріплення, бачите, в них йшли по сторонам, не по центрі, по сторонах вони повинні йти, в сторону тягнути. Ви берете, стали от рівно собі, вирівняли. Зараз не потрібно нічого натягувати, вирівняли рівно,
стаєте вперед. Це майже виходить те ж саме, як в тренажері кросовер в залі. Зараз ставлю вам ставку, що ви зрозуміли. Майже принцип той самий, тільки з кросовером навантаження залишається одне і те ж саме. Тут буде трошки по-іншому, тому що резинка, наприклад, в цій точці буде 100% навантаження, в цій майже взагалі не буде навантаження. Тут ви стараєтесь собі підібрати під себе, як вам краще. Ви навіть можете, наприклад, зробити перших, наприклад, там 5 повторень, стати більш вперед, зробити важкіше, а тоді вже трошки відійти назад і ще доробити. Так само буде зараз 12-15 повторень, зведення з верхніми блоками. Це майже як блок виходить. Ще принцип в чому? Тулуб трошки нахилити вперед. Якщо ви зводите донизу більш, бачите, буде включатися нижній сегмент грудей, тобто нижня частина грудей. Якщо тулуб більш нахилити ще вперед і стати назад, і зводити вгорі, бачите, так як перед собою. У мене, от якщо підняти тулуб, виходить руки так вгорі. Буде більш верхня частина грудей включатися. Залежно, що у вас більше відстає, ви можете трошки акцентувати. Хочете нижню частину грудей, більш стаєте от рівніше і зводите донизу. Бачите? Сюди і перед собою. Хочете більш вверх, вгорі. Таких буде 3 підходи, так само відпочинок 60-90 секунд. Так що погнали, це 4-та вправа для грудей. Протяжка виходить. Вам потрібно, бачите, як зараз зачепити за щось за нижнє кріплення, щоб в самому низу старатися максимально, скільки ви годні, в самому низу. Зараз я використовую одну таку, просто її пропихаєте, ручки перечіпаєте, щоб були на одній тільки. Бачите? Ви рівно встали, це протяжка майже виходить як зі штангою або з блоком, з дошним тренажером. Рівно вирівняти, що не були у вас на одному рівні, от в мене 2. Стаю назад. Чим більше принцип, я думаю, ви розумієте, чим більше назад стаєте, тим більше навантажень. Тулуб потрібно трошки нахилити назад і в колінах трошки призігнути. Ви от бачите, в мене груди, так як грудна клітка прогинається, йде догори. Я звідси так як витягну при собі і от до рівня підборідка. І ліко йде перший, тобто ви не повинні от такого робити, бо це будуть руки розключати. Ви повинні з ліктів тягнете вверх і розводити в сторони від себе. Це буде дуже гарна вправа, 15-20 повторень зараз виходить. Відпочинок тут вже можна 60 секунд, тут вже більш легкіше. Тобто такі перші вправи на спину і на грудні м'язи це більш базові, більш важкі. Вони задіювали багато м'язів і потрібно більше відпочинку. Тут же потрібно менше. Плечі трошки менша група м'язів. Так що, let's go. Саме трошки може під кінець підключитися трапеція, тому що буде витягувати, плечам буде заважко. Але старайтеся, бачите, рух де суто плечима. Старайтеся плечі не припіднімати до плечі опущені, і ви повільно тягнете та й до підборідка. І так, зараз друга вправа на плечі. То ж саме кріплення з нижньої точки, тільки ми зараз бачите, що робимо. Повертаємося лицем допереду. Наприклад, берете от рівно собі, вирівняйте, що у вас не була одна далі, одна ближче на одному рівні. Ви собі рівно стали, підійшли трошки вперед, одну ногу можна поставити впереді, хочете. Тулуб легенько нахилити вперед, голову дивитися або вниз, або трошки перед собою. І вперед перед собою піднімаємо. Це буде рахувати середина плеча включатись, навіть буде трошки от видно, як в мене плечі напрягаються. Бачите, включається передня частина плеча і середина. Трошки може трапеція під кінець включитись. Старайтесь в самий низ, де навантаження вас падає, не опускати, щоб завжди тримати плечі під навантаженням. Також 15-20 повторень. Так що, let's go. Піднімати от до рівня плечей вище не потрібно. Відпочинок 60 секунд, так само не потрібно багато, 60 секунд, я думаю, буде достатньо відпочинку. Таких буде 3 підходи. І так, зараз так само кріплення теж саме, бачите, зараз будуть біцепс-тріцепс, суперсет, 2 вправи підряд. Це буде перший біцепс, згинання, і після цього на верхній перечепити щебель і з верхнім розгинанням. Ви можете просто навіть за турнік зачіпати, вверху або внизу. Я зараз буду тут все побачити. Так само 15-20 повторень. Ви можете використовувати, до речі, не одну, бачите, зараз я зачепив одну. Якщо ви вже, наприклад, відчуваєте, що це заслабко буде на вашим біцепсам, ви можете причепити дві разом. Наприклад, 2 разом резини. Я думаю, мені буде достатньо цього. Спина рівнесенько, бачите, от взяли, вирівняли на одному рівні, що вони у вас були. Стали назад, підійшли максимально назад
рівно і звідси от згинаєте до підборідка. Повільно опустились. До кінця цього не робіть, тому що навантаження буде з ваших біцепсів падати, і це буде така херня собі не дуже. Рівненько, лікті донизу підкрутили, трошечки от не дорозгинати до кінця, плечі вивели назад і погнали. 15-20 повторень. І після цього я беру, витягую звідси, закидаю десь. Бачите? Максимально старайтесь ще високо підняти, щоб не до верхньої точки. Ви можете собі просто за турнік зачіпати. Блін, ручка скрутилась. Тепер дивіться. Ви собі так само вирівняли їх на одній довжині. Стаєте назад, лікті до себе, трохи тулуб нахилити вперед і повільно розгинаєте донизу. Це вже буде у вас трицепс включатися. Принцип, чим далі стаєте, тим навантаження більше. Лікті до себе і в сторони. Це буде дуже гарне скорочення, тобто якщо в цьому положенні трицепс максимально скорочується. Це майже виходить альтернатива, як в залі роблять з верхнім блоком. Тільки беруть в залі канат, можна навіть, до речі, якщо ви маєте канат аби попити, можна так само його використовувати з цими резинками. Наприклад, можна біцухи хатомолотки робити, можна, наприклад, розгинання, багато чого. Так що таких 3 підходи, відпочинок 60 секунд, це був перший, погнали, next. І так, останній суперсет, біцепс-трицепс. Першу вправу, наприклад, на біцепс-трицепс ми робили на скорочення. Тобто, наприклад, коли от руки у вас бачите отут, максимально біцепс без скорочення. Коли рука назаді, тут де максимальне розтяжіння його. І класно проробляти його як і на розтяжіння, так і на скорочення. Перша вправа була на скорочення, як і з трицепсом, так само і з біцепсом. Максимально, бачите? Трицепс максимально тут скорочений. Якщо ми руку піднімаємо догори, він максимально в розтяжінні. Класно змінювати вправи, по-різному робити. Дивіться, кріплення, бачите, в мене приблизно, от я зачепив зараз на рівні коліна, беру 2 ручки, також вирівнюю, щоб вони в мене були на одній довжині, стаю вперед, максимально плечі вивести назад, лікті назаді, голову підняли трошки догори, тулуб легенько нахилити вперед, легесенько, в колінах призігнути, коліна згинаємо. Тут буде максимальне розтяжіння біцепсів. Це майже як з блок-нажером виходить. Після цього те ж саме, так як вони є, ми піднімаємо догори, руки вверх, бачите, лікті в мене зафіксовані на місці, на ногах впереді, я трошки для опору ставлю. Тулуб нахилити вперед і після голови розгинання. Тут буде максимальне розтяжіння. Саме головне, наприклад, ви можете такі резини навіть купити і в Україні, але ви просто за них заплатите там, приблизно в 2 рази більше. Тому я вам просто скину посилання на AliExpress. Подивіться, якщо ви знайдете в Україні такі резини дешевші, ніж на Алі, можете собі тут придбати.
Це сама краща річ, якщо ви хочете тренуватися на вулиці, наприклад, навіть вдома можна їх використовувати. Тобто дуже багато різноманітних вправ на всі групи м'язів. Дуже гарно для тренувань. І можна з собою там сумку кинути, рюкзак і де завгодно потренуватися. Так що погнали, ще 2 підходи. Також відпочинок 60 секунд, то буде достатньо, тому що ми так першим робили біцепс, а тоді вже рахувати тріцепс, тому біцепс вже має там приблизно 1,5-2 хвилини відпочинку. І так, зараз остання вправа на прес, це так само буде 3 звичайних класичних підходи, підйом ніг. Але тут саме головне треба акцентуватися не тільки на тому, що ви піднімаєте одно, а з прес від того не буде включатися, буде повздовжно-поперековий. Якщо у вас є проблеми з поясницею, тобто лордоз або гіперлордоз, ви будете відчувати, як у вас просто буде поперек там пекти так, що капець. Тут потрібно сфокусуватися на тому, що ви повинні таз підкрутити і скручуватись. Ноги це просто плече. Це як вам об'яснити, як з гантелью. Коли піднімаєте, це працює передня частина плеча, але тут дуже велике навантаження і перегружається біцепс. Можна взяти як жими, тобто більше ваги. Так само і принцип з пресом. Тобто ви, коли починаєте, наприклад, підйом, вас повинен акцентуватися на тому, що поперек повинен підніматися і скручуватися. От прес працює. Бачите, от довгий м'яз живота, він працює в основному. Це його скорочення. Він не відпливає від того, що ви просто будете ногами махати. Так що погнали. Курнік, просто якщо важко, ви зіткнули ноги. Якщо вам легко, прямі, зараз покажу. Перший підхід зроблю з прямими, а тоді вже зроблю 2 класичних. Так само 12-15 повторень, 60 секунд відпочинок.